Всім привіт! Хочу розповісти вам про чергову дочитану книжку от Сергія Плохія «Остання імперія. Падіння Радянського Союзу». Книжка вийшла англійською мовою у 2015 році. Всі дуже її нахвалювали, що така там потужна книжка. В англійській версії у нас недоступна. Бачите, росіяни переклали вже. Прочитав я, подивився, цікава дуже річ, дуже багато речей, які ми там розмірковуємо про те, що яким чином там розпадався Радянський Союз, роль України, як це все було. Доволі по-новому можна подивитися, прочитавши монографію Сергія Плохія. І він сам такий цікавий, доволі писучий автор, пише доволі багато, такий по новітній модерній історії український. Сам він в Дніпропетровському університеті колись вчився, але ще в 90-х роках поїхав на Захід здобувати, так би мовити, західну ще освіту. І там уже так усів, більше дивиться, так би мовити, на нас тут, як там з Америки, як воно все виглядає. Маю доступ, можливість працювати з архівами, які повідкривали американці часів президента Джорджа Буша старшого, це якраз от розпад Радянського Союзу, стосунки між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Дуже там такий він дуже великий масив матеріалів залучив до написання цієї книжки. Ну, але от цікаво дивитися. Ви знаєте, і нас в Україні от популярна теза про те, що от Україна фактично розвалила Радянський Союз, про що люблять і наші партнери, так би мовити, з-за поребрика розказувати, що це все от хахли зі своїм націоналізмом зламали таку велику державу. А коли читаєш Сергія Плохія, то складається трошки інше враження. Все-таки Україна, звісно, поставила останню крапку чи цвях, так би мовити, в труну Радянського Союзу забила, ну, але ключова роль там залежала не тільки і не стільки від України, а от саме Російська Федерація і Борис Миколайович Єльцин особисто внесли вирішальний внесок в те, щоб зруйнувати союзний центр. Так що, коли Володимир Путін розповідає про крах Радянського Союзу як найбільшу геополітичну катастрофу 20-го століття, то йому варто показати пальцем на свого попередника на посаді, на Бориса Миколайовича Єльцина, який його, так би мовити, потім завів і на посаду президента Російської Федерації. Що це от він, головний архітектор цього всього краху і геополітичної катастрофи. Без того, як Борис Єльцин поборював Михайла Горбачова і намагалася керівництво Російської Федерації перетягнути на себе всі повноваження союзного центру, навряд чи при всіх зусиллях і натхненні українських націоналістів, які десь там тут бігали у нас по Україні, навряд чи вдалося б їм розвалити Радянський Союз. Це все, так би мовити, запоребрикіанські друзі самі зробили своїми руками. Ну, українці тільки скористалися тим, що трошки налякавшись ситуації серпня 1991 року, домовились наші, так би мовити, націонал-демократи з нашими комуністами і проголосили незалежність. А от уже далі, так би мовити, вдалося вискочити з Радянського Союзу. Ну, але це заслуга тільки частково наша. Дуже цікавий погляд в цій книжці на те, яким чином відбувалися реформи і те, як починалися. І дуже от такий характерно, що у нас дуже часто зараз от нарікають, що от попереднє керівництво України не провело реформи, не зробило нічого, там і приватизацію, по-перше, не знали як. А по-друге, що дуже цікаво звернути увагу на позицію Заходу. От як він буквально прямим текстом пише про те, що американці до певної міри були шоковані тим підходом української тодішньої політичної еліти на чолі з президентом Кравчуком, які казали, що хлопці, нам, каже, помагати не треба, допомога. Ви нам дайте доступ до кредитів, доступ до ринків, дайте нам можливість, покажіть технології управлінські, і ми будемо працювати, ми готові, так би мовити, брати цю відповідальність на себе. Ну, я ж, відверто кажучи, в нас ніде такого не читав, про те, що тоді були такі настрої. Я ж пам'ятаю, що ті часи, якось от воно зовсім по-іншому дивишся тепер. А західні ці всі діячі, ви звикли, що Михайло Сергійович Горбачов, він в основному розказував про те, що йому треба гуманітарну допомогу більше дати. А наші хотіли, так би мовити, працювати. І треба відзначити, що тут можна кинути величезний камінь в тодішнє керівництво Заходу, того Джорджа Буша старшого і його наступника Біла Клінтона, які ці всі ідеї українського керівництва, так би мовити, пустили повз вуха. А робили ставку тоді на те, що от їм вдасться
з Російською Федерацією домовитися, і вони такі от будуть там демократію побудують, і що все буде красиво, що краще дати допомогти росіянам, ніж дати можливість українцям працювати, заробляти і якось інтегруватися поступово в західний світ. Як знову таки відзначає Сергій Плохій, що не всі, звісно, серед американської політичної еліти мали такі погляди. От, наприклад, Дік Чейні, який був віце-президентом в тій же адміністрації Джорджа Буша старшого, він казав, що хлопці, ви вважайте, тому що ви так кинулися підтримувати всю цю російську демократію Бориса Єльцина і робити ставку, звісно, глобальну на те, що вам вдасться всю Російську Федерацію перетягнути на бік демократичного світу. Ну, але якщо так щось трохи не піде і авторитарні тенденції, які сильні в історії Російської Федерації, які сильні завжди були в історії Росії, трошки повернуться по-іншому, і Росія знову захоче бути таким потужним гравцем і протиставитися Заходу, то вам буде дуже непросто дати собі з ними раду. Краще мати справу з цими національними республіками. Ну, як ми бачимо, до такої думки, що Діка Чейні була в 91-92 році, американська політична еліта і зараз, можна сказати, тільки дійшла, і то не в повній мірі. Дуже цікавий також от аспект того, що в російській історіографії, російські історики, економісти, публіцисти, вони ж розказують, що американці завжди там мріяли, як там, щоб розвалити Радянський Союз, щоб знищити Росію, як такого країну, яка протистоїть Сполученим Штатам. Тут виходить зовсім інше, дивлячись на американські документи, які залучає Сергій Плохій, що розпад Радянського Союзу для американської політичної еліти був кошмаром, що вони ж переживали головне, що буде з ядерною зброєю, яким, що не дай Бог, почнеться неконтрольований процес розпаду Радянського Союзу, і це ж гаплик повний, що з ними всіма цими робити, з цим запасом зброї. Для них це головний біль був, вони, тут він згадує знову-таки знаменитий виступ, то котлету по-київськи, так би мовити, названо в західних ЗМІ, виступ Джорджа Буша в Києві, де він застерігав українців від, так би мовити, проголошення незалежності, казав, що ви там вважаєте, тому що націоналізм крайній, він також дуже небезпечний, хоча в нас тоді там про який націоналізм можна було говорити, там люди максимум мріяли там про якусь трошки захистити українську мову і почали там щось міркувати собі про незалежну державу, і то так дуже-дуже обережно, там такий. Ну, Буш був налаштований все-таки співпрацювати з Союзом, з єдиним центром, з Москвою. І навіть коли Радянський Союз накрився, так би мовити, мідним тазом, то і тоді все-таки ставка робилася завжди на Москву, на те, щоб через Москву, тому що це з одним великим партнером краще і зручніше працювати, тим паче є купа кадрів, які знають, як це робити, що це набагато зручніше і простіше. Тим не менше, от читаючи цю книгу, знову таки, варто відзначити, от якось, коли читаєш сучасних українських істориків, то вони так в основному або попльовують, або кидаються камінцями в тогочасне керівництво радянської України на чолі з Кравчуком, та й на тих там, лідерів демократичного табору на чолі з Чорноволом, Лук'яненком і Юхновським. А от так, якщо дивитися з нинішнього часу, то все-таки варто відзначити, що це покоління було дуже розумне, успішне і змогло зробити те, чого не вдалося зробити нинішній політичній еліті. Все-таки ми вийшли з Радянського Союзу без крові. І це було зробити непросто, і це було, більше того, можна сказати, що це досягнення. А от нинішня політична еліта, яка, маючи вже за спиною 25 років державності і керуючи, і маючи вже армію сформовану, і яка не яка вона б там була, і економіку, вони довели ситуацію до того, що все-таки під удар Російської Федерації ми підставилися. А Кравчуку і нашим націонал-демократам на початку 90-х було набагато складніше, ніж нашій політичній еліті в 13-му, 14-му і навіть зараз. Ну, основна відповідальність там, звісно, на тих, хто був при владі в 13-му році, ну, але тим не менше, якщо говорити про покоління, то оте покоління, яке здобуло незалежність в 91-му році, попри всю критику, яка є на нього у нашій сучасній публіцистиці і історіографії, варто відзначити, що воно, як на мене, ну, як мені здається, на думку Сергія
дія Плохія на голову, а то й на дві вище, ніж сучасна наша українська політична еліта. Хоча це прикро визнавати. Всього вам доброго, хорошого чтива і по можливості купуйте, читайте і насолоджуйтеся цікавим чтивом, в тому числі підписуючись на наш канал. Всього вам доброго!